Главное для музыканта не деньги и награды, а концерты, утверждает группа «Город 312». Проте я погодься, Поліна, гроші, ну, хоча б невеличкі, або нагороди, ну, хоча б незначні, все одно приємний бонус. На концерті гурту «Город 312» людей було, м'яко кажучи, не дуже багато. І тому нам здалося, що колектив збирається перейти від корпоративних виступів до квартирників, а то й взагалі до виступів у ще менших приміщеннях. В душі, наприклад, для самого себе. Перша асоціація, яка виникає, коли ви чуєте про «Город 312», – це низка саундтреків. «Пітер ФМ», «Дневной дозор», «В ожидании чуда», «Іронія судьби. Продолжение», «Тариф новогодний». До гурту буквально приклеївся статус конвейера саундтреків. Такий приємний штамп, не знаю, нам це подобається. Нам подобається працювати з кіно, ну, понятне діло, з хорошим кіно. І нам дуже багато пропонують робіт. Ви не представляєте, скільки картин ми відсіяли. А нещодавно до цих пропозицій додалася ще й акторська діяльність. Час від часу гурт повним складом знімається в кіно. Останній досвід – містична картина «Темний мір. Равновесіє», яка має побачити світ наприкінці цього року. Роботи вистачає, але музика – понад усе. Днями «Город 312» завітав і до України. Для виступу обрали не величезний концерт-хол, а столичний клуб «Карібіан». Хоч аншлагу на концерті і не було, однак на настрій гурту від цього аж ніяк не зіпсувався. Бувають навіть такі концерти, коли в залі сидить там 2 чоловіка, 4 чоловіки. Я говорю, в залі. Це таке закрите мероприятие, де вот просто 2 чоловіка вирішили послухати групу «Город 312». Понимаете? Ну, це не значить, що ми зараз кажемо, що для двоїх, що це за таке. Ми підемо, будемо працювати. Так же, як для стадіону. Точно так. Так само лояльно гурт ставиться і до корпоративів. Адже глядачі скрізь однакові. Один чоловік нас, наприклад, покупає там, да, і приводить просто своїх знайомих там. Ці знайомі теж наші зрителі, які, може бути, вони раніше нас не слышали там, да, або, може бути, не любили нас. Нам, у нас є бажання, щоб вони заболіли нами, да, стали нас слухати, щоб ми їм понравилися. Та чи не зникне «Город 312» у тіні приватних виступів? Адже у медіапросторі для гурту настав період відносного затища. Туди нас достатньо рідко стали показувати по телевізору. Але, тим не менше, слава тобі, Господи, з концертами ми мотаємося. От почнемо переживати, коли концерти вдруг почнуть падати, тобто кількість концертів, мається в виду. Да, хуже, коли постійно тебе крутять по телевізору, а ти нікому не потрібен. Вот если нас бы спросили, что бы вы выбрали, вот мы выбрали все-таки вот то, как мы сейчас живем. Так лучше.